Я була в домі, почули просто сильний свист. Спочатку подумала, що летить літак. І буквально секунда мене викинуло з одної кімнати, розвернуло в другу, вдарилася головою. Чоловік, видно, так у вас оце наслідки на голові? Чоловік на кухні був, він встиг схватитися, тому що відкрили люка, він мог впасти в люк. Але ж фактично вціліло тільки в кімнаті два вікна, а так не вікон, не дверей. Дах підняло, дах пошкоджений. Трубу вирвало. О котрій годині це сталося? Ви знаєте, я не можу сказати точний. Після шести ранку? Так? Після шести, мабуть, були ще 6:20, 6:30. Десь так було, мабуть. Не було ще ранку. Угу. Ну, ви звертались до медиків? Медики були, так, вони оглянули, надали першу допомогу, бо в чоловіка були осколки незначні на спині, угу. То осколки достали, обробили рани і, ну, в принципі, сказали, якщо буде трохи гірше, тим паче голова, то звертатися до травмпункту. Чула свист і зразу такий гук. О 6 ранку, так? Та ще з чим-то, так. Да. Тут спала, тут голова якраз спіла, голову підоділа заховати. Все розбито, все підкривано, стіна одійшла. Хату розкрило, гараж в сторону знесло. Ну, все, погріб, двері, вікна всі побиті, все. Вам допомогу медики надавали? Чи ну, приходили, ну, як заспокійливе. Так, наче нічого, цілі. А так, в основному все так, пошкоджене. Чула свист. Бухнів, голову влетіла, ну, заховала, голову спіла, встигла накритися. Так що? Але тут наче складно дуже багато. Страшно, так. Да. А я поцепила тобі спеціально таке, типу, покривалку, поняли? Наче чувствувала, думаю, хай буде над головою покривалку. І це воно спасло, навірно. Зірвало, бачите, покривалку зірвало і... Але все одно стекла полетіла. Одне, два, чотири. Ранок почався страшним. Ми встали ще, до тривоги встали, і тут воздушна тривога. І пройшло буквально, ну не знаю, навіть 5 хвилин не пройшло навіть. Чуємо такий гупіт, взрив, у нас була двері відкриті на кухні у хаті. І в цей момент я розвертаюся, бо я біля кухонної плити стояла, розвертаюся, і в нас у двері такий клуб залітає оцього. Чи то лі воно дим, то лі туман, непонятно. І тут сипеться потолок, такий грохіт, такий цей. Ой, дитина наша проснулася, дочка моя з ним спала, швидко накрила його. А в нас таке впечатлення в хаті, наче криша піднялася і сіла. Наче хто такою? Геть трещина, потолок розділився від стіни, від стоячої. Ну, і що? Який коли повискакували, ти злякався? Злякався, дуже злякався. Добре, дуже злякався, так. Ми швидко в погріб, дитина роздягнута. Поки ми спустилися в погріб, вже відбій тривоги. Повиходили ми. Ну що ж, ми виходили на вулицю, всі люди повибігали, всі таке страхіття. Слава Богу, вікна на стілі, але ж у нас оце стіни, у нас пристройка, у нас повністю. Скажи, отаке такі трещини, так? Да? Вугли порозходилися, вулицю у нас видно з хати. Thank you.
Сьогодні вчергове постраждало наше місто. О 6:30, скажімо так, було пошкодження від ракети. Спрацювало системне ППО. Ракета не влучила в жоден об'єкт критичної інфраструктури, але від вибухової хвилі постраждали приватні домовладіння, постраждали деякі об'єкти соціальної сфери. Сьогодні ми вже всі на об'єктах, на цих об'єктах працюємо за участю ОВА, за участю РВА. Комунальні служби всі на місці, у нас працюють, сформовані ремонтні бригади, близько 30 осіб з комунальних наших служб. Зараз звозяться будівельні матеріали, дякую Червоному Хресту оперативно зараз доставилася плівка. Ми будемо забивати вікна і ремонтувати дахи, завдячуючи погоді у нас буде час трошки, але будемо працювати системно. Комунальники вже сьогодні вивозять поступово будівельне сміття, формуються бригади для будівництва, обстежуються всі домовлення. Володіння і всі будинки. Працівники виконавчого комітету пішли в обхід всіх домоволодінь. Найбільше постраждало, звичайно, вікон і найбільше постраждало дахів. Ми сподіваємося на допомогу наших традиційних спонсорів і донорів. Це компанії GEM, благодійного фонду, який вже ми з ними зв'язалися. Зараз обраховуємо всі вікна, всі двері по пошкодженим вулицям і будинкам. Багато вікон, але слава Богу і слава ППО, що у нас спрацювали, немає жертв. Декілька осіб звернулося за допомогою, але госпіталізованих нуль, тому всі люди вцілілі, ніхто не постраждав, тому дякую всім і сподіваємося, що ми найшвидшими темпами відновимо приватні домоволодіння. Звертаюсь до волонтерських організацій, так як ми працювали минулого разу, хто має можливість, будівельні бригади, у нас буде працювати штаб на місці подій цілодобово. Ми надалі зробимо оголошення, надамо номер телефону штабу нашого. Звертайтесь, будь ласка, хто має можливість допомогти, давайте разом, спільно поможемо. Наразі у нас сталася надзвичайна ситуація, постраждали домовладіння. У нас загон швидкого реагування прибув на місце і будемо допомагати постраждалим родинам видачею матеріалів, які потрібні, щоб перекрити їхні первоначальні потреби.